Вітаю! Ми продовжуємо серію зустрічей від Авторія з експертами, які відповідають на актуальні питання ринку авто. Сьогодні поговоримо про те, що відбувається у банківській сфері стосовно кредитування на автомобілі. Я Міла Курбатова, і до діалогу ми запросили виконавчого директора напрямку автокредитування та лізингу «Кредобанк». Сьогодні з нами Олександр Кушлик. Олександре, доброго дня! Доброго дня, вітаю! Олександре, давайте розпочнемо одразу з такого питання. Розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз на ринку автокредитування? Як закриваються кредити на авто, які були оформлені до 24 лютого? І чи були якісь пільгові періоди чи відстрочки по оплатах для українців до того, як ситуація стабілізувалася? Загалом, якби весь ринок автокредитування незначно проявив себе інакше, ніж загалом фінансова система. Тобто, в певний момент питання фінансування клієнтів було поставлено на паузу, але це відбувалося буквально кілька днів. Надалі банки, я в першу чергу готовий казати про наш банк і, в принципі, маю інформацію по ринку те, що банки продовжили виконувати свої зобов'язання по відношенню до клієнтів. Тобто, якщо у людини були видані гарантійні листи, які підтверджували можливість банком профінансувати автомобіль, видані до 24 лютого, звичайно, банк виконує свої зобов'язання і такі кредити реалізовує, видає клієнтам такі кредити, звісно, з поправкою на те, що це може відбуватися в тих регіонах, де не відбувається активних бойових дій, де банк, в принципі, фізично це може зробити, де територія не окупована. Ми зараз це робимо, звичайно, в такому більш індивідуальному порядку, тобто розглядаємо кожну таку заявку, щоб зрозуміти, що ця можливість існує. Але свої зобов'язання перед клієнтами намагаємося максимально виконувати. Тобто, резюмуючи саме цю частину питання, якщо люди мають гарантійні листи, ми готові реалізовувати ці гарантійні листи, переводити їх в форму кредиту, яка і була гарантована клієнту. За умови, що цей кредит фізично можна видати, і це не несе ризику як для банку, так і для клієнта. Тобто, на мирній території, на тій території, де немає бойових дій, яка не окупована. Щодо розвитку ситуації подальшої, як взагалі виглядає ринок? Ринок перебуває з моєї точки зору і з тих спостережень, які ми маємо по ринку, він перебуває в стані такої певної паузи, але з намаганнями зафіксуватися і зрозуміти, як розвиватися далі. Тому що після певного шоку, який відбувся у всіх галузях, тут мова не тільки про кредитування, не тільки про авто, і дилери починають шукати шляхи логістичні нові, які закрилися в зв'язку з початком бойових дій. І банки починають для себе аналізувати варіанти, як можна продовжувати роботу в цьому сегменті. Тому поки що великих активних нових напрямків фінансування, які були до війни, умовно, там спільні програми з дилерами, акційні програми, акційні кредитні пропозиції, їх наразі немає, вони на паузі, але пропрацьовуються варіанти, як відновити кредитування. І це опрацювання, воно зараз в такому досить активному стані. Тобто, мої очікування, і ці очікування підкріплені розумінням і тими діями, які, зокрема, в нашому банку відбуваються всередині, ми найближчим часом плануємо обережно починати фінансування нових проєктів, якщо ми говоримо саме про автокредитування для фізичних осіб. Дякую, Олександре. Скажіть, будь ласка, з якої мінімальної суми мінімального внеску можна буде отримати кредит? До війни взагалі багато банків, і ми, зокрема, практикували багато пропозицій з мінімальними авансами, мінімальними з нашої точки зору і комфортними для клієнтів. Тобто 10% авансу – це був прийнятний мінімальний аванс для багатьох. Бували і пропозиції з нижчими авансами, конкретно в випадку нашого банку 10% був мінімальний аванс. Однак наразі, на жаль, цей варіант буде неможливий найближчим часом. Знову ж, виходячи з логіки тієї ситуації, в якій ми всі зараз, на жаль, опинилися і живемо, я сподіваюся, що вона все-таки якомога швидше закінчиться і перейде в нормальний стан, в адекватний стан. Зараз потенційно очікуваний нами мінімальний аванс – це близько 30%. Всі інші параметри кредитування, крім авансу, про який вже було згадано, і, напевно, відсоткових ставок, які наразі ще
ми не можемо для себе, ну, точніше, для себе ми можемо це прорахувати, для клієнтів ми ще не готові озвучувати, на якому рівні будуть відсоткові ставки, чи вони зміняться в іншу сторону, чи залишаться на тих рівнях, на яких вони є в окремих кредитних продуктах. Все решта залишиться без змін. Тобто терміни, вимоги до клієнтів, ну, в частині переліку подання документів. Тобто, по суті, для клієнтів те, що може змінитися, це аванс і відсотковість, ну, якби сама ціна кредиту для клієнта. Це два параметри, які можуть змінитися. І точно зміниться аванс. Ну, але це в межах, це те, що я озвучив, 30%. Мінімальний, який буде допустимий. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, у разі відновлення кредитування, що буде з обов'язковою страховкою? Можливо, якось зміняться тарифи саме по страхуванню? Ну, знову ж, моя особиста думка, що тарифи зміняться, бо тому що все-таки рівень ризику для страхових компаній зростає. Ну, звичайно, це більше питання до страхових компаній, хоча ми з ними тісно співпрацюємо. Моя думка, що теж, напевно, ціна певною мірою для клієнта буде зростати, на жаль, з огляду на поточну ситуацію. Бо це свого роду індикатор тієї ситуації, в якій ми знаходимося. Тобто вищі ставки – це більший ризик, це більше навколишніх і оточуючих проблем. І ставки кредитні, і тарифи по страхуванню, бо вони відображають якби можливе настання очікуваного ризику, в якому ми зараз, на жаль, цей рівень ризику зріс у всіх напрямках. Загалом, я думаю, що теж буде ріст, але не сподіваюся, що це буде значний ріст. Ну, якби в співпраці зі страховими компаніями, звичайно, ми будемо намагатися робити так, щоб ці тарифи не зростали. Тобто максимально діяти так, щоб цей тариф залишався прийнятним для клієнта, тому що люди просто фізично не зможуть платити вищі ціни, і це буде робити більш якби недоступним цей продукт для клієнта. Тому ми намагаємося знайти тут оптимальний баланс. Тобто і утримати ціну на нормальному рівні, тому що це викличе її зростання, відплив клієнтів. І створити нормальний продукт, який покриє той потенційний ризик, який наразі, на жаль, можливий. Дякую вам. Ну, ми вже якби обговорили такі ключові моменти, такі як основні критерії до кредитування, основні зміни до них, страхування, мінімальні внески. Хочеться наостанок ще почути ваш особистий прогноз, ваше бачення, можливо, підкріплене глибокою аналітикою, яка відомо вам по стану ринку. Як ви думаєте, хто з ключових гравців, хто з банків першим запустить кредитування і з якими страховими компаніями? Знову ж, моя особиста думка, але я її базую на тій інформації, яку я бачу в публічному просторі, та яка циркулює якби в банківській галузі. Державні банки, крупні, великі державні банки, вони буквально от недавно було затверджено нова стратегія розвитку держбанків, і вона націлена на сегмент, який пов'язаний з майбутньою відбудовою України. Тобто це в основному фінансування крупних інфраструктурних проєктів, великої техніки, важкої, яка потрібна буде для будівництва. З цього, з моєї точки зору, випливає те, що, напевно, в сегменті фінансування роздрібного клієнта, тобто в даному випадку, наприклад, автокредитування, більш активними будуть менші банки, тобто банки середнього розміру, а також банки з іноземним капіталом, які до цього працювали в цьому сегменті, мають досвід, мають розуміння, і якби чому відмовлятися від цього напрямку, в якому і клієнти вже знають фінансову установу, і банки вміють тут працювати. Тому я думаю, що швидше за все, що державні банки будуть менше на цьому концентруватися, а вони в нас складають досить велику частку. А ті, хто були на ринку до війни, будуть намагатися відновити свою позицію, ну, зокрема, і Кредитбанк до цього переліку відношу. Ну, насправді це 3-4 банки, які були досить активні. А державні банки, напевно, будуть пропонувати таку послугу, але концентруватись на ній активно не будуть. Ну, знову ж, це моя думка. Стосовно страхових компаній, тут буде теж питання фінансової стійкості. Знову ж, з моєї точки зору, це буде кілька українських компаній, тобто з українським капіталом, буквально одна-дві, які і зараз є лідерами ринку. І однозначно буде топ компаній з іноземним капіталом. Це теж 2-3 компанії, які активно себе почувають на ринку. Тобто 4-5 страхових компаній, які при першій же можливості, коли буде розуміння відновлення ринку, вони будуть проявляти себе дуже активно.
Зрозуміло, дякую. Ну і наостанок, якась така, можливо, настанова від вас, побажання для тих українців, які зараз розглядають варіант купівлі авто у кредит, можливо, мають якісь вагання, тобто що ви могли б сказати? Я взагалі би хотів в першу чергу не тільки стосовно тих, хто хоче придбати авто, взагалі, щоб для нас всіх настав мир, щоб ситуація стала адекватною, спокійною, нормальною, щоб ми могли нормально жити. А для тих, хто, звичайно, навіть в цій важкій ситуації хотів би придбати автомобіль, ну, якби порада і якби моя пропозиція звертатися однозначно до банківської фінансової установи, яка готова профінансувати, і ми знайдемо варіанти конкретно в нашому випадку. Я думаю, наші колеги-конкуренти теж таким чином будуть діяти. Вони знайдуть для клієнтів можливість, і ми, зокрема, профінансувати, якщо це хороший клієнт, адекватний, тому що ми один без одного прожити не зможемо. Банки без клієнтів не проживуть, і клієнти без банків теж. Тому ми один одного повинні в цій ситуації підтримувати і однозначно звертатись і допомагати один одному. Тому ми готові, зокрема, і фінансувати наших потенційних клієнтів. І якби в цій ситуації не боятись звертатись і шукати варіанти отримання такого фінансування. Олександре, дякуємо вам. Це дійсно дуже важлива інформація, тому що з 24 лютого так склалося, що автомобіль – це не просто засіб пересування і комфорту, це ще й можливість забезпечити свою безпеку, можливість перевезти свою родину в інші регіони, віддаленіші від фронту. Тому дійсно питання того, як придбати автомобіль на вигідних умовах, воно є дуже актуальним. І дякуємо за те, що поділилися цією інформацією. Я думаю, що багатьом це буде дуже на часі, і віримо в те, що дійсно ваші побажання миру, перемоги скоро стануть реальністю. Дякуємо вам за те, що приділили нам час. Нагадую, що у нас в гостях був виконавчий директор напрямку автокредитування та лізингу «Кредобанк». Дякуємо вам. Дякую. До нових зустрічей.